Кубок Форд був започаткований у вересні 2018 року і одразу ж увійшов до календаря Національної федерації настільного тенісу. За результати, показані на ньому, спортсмени отримують рейтингові очки. Перший турнір пройшов у одній дорослій категорії як серед чоловіків, так і серед жінок. На другому старті організатори вирішили розширити формат, запросивши до участі представників усіх вікових груп – від наймолодших до професіоналів. Ми цього разу розділили 11 комплектів нагород. Це, перш за все, дозволить більш молодших спортсменів. Вони показали дуже гарні результати. Всі здобули нагороди, всі використовуються. Ми наступні разі будемо дотримуватися цієї схеми. Чим більше, тим краще. Початку змагань передувало урочисте відкриття. На ньому до учасників турніру звернулися керівники обласного та міського спорту. Під час церемонії свої нагороди отримали ті, хто останнім часом докладає максимум зусиль для розвитку настільного тенісу в Запоріжжі. Так, начальник управління фізичної культури та спорту Запорізької міської ради Едуард Багіров вручив почесну грамоту за особистий внесок у популяризацію спорту президенту клубу настільного тенісу «Хорт» Роману Севастьянову. А президент Федерації настільного тенісу Запорізької області Олександр Пеленкін отримав аналогічну нагороду від начальника управління молоді, фізичної культури та спорту Запорізької облдержадміністрації Наталії Власової. Змагання тривали протягом 5 днів. Запоріжжя тут здобуло одну нагороду. У змаганні жінок чемпіонкою стала тренер клубу настільного тенісу «Хорт» Марія Войтихова. Програмою фінального дня турніру стали змагання чоловіків, які мають рейтинг від 40 до 65. Серед учасників – чемпіон паралімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро Михайло Попов. Йому довелося важко вже на старті. Паралімпієць потрапив до складної групи. В результаті Михайло Попов боровся у фіналі «Б», де посів друге місце. Ребята з Дніпропетровська, сильні ребята, які приїхали. Сіграв з ними в боротьбі. В принципі, ігра мені подобалася, не хотіла, наверное, мастерства. У підсумку весь п'єдестал пошани в цій категорії зайняли спортсмени з Дніпра. Чемпіоном став Олексій Горбаненко. На другому місці фінішував його земляк Євген Кіпка і замкнув трійку призерів Олександр Малов.